Прийшли подарувати 40 тисяч доларів. Так пояснили свій візит до нотаріальної контори двоє одеситів, затриманих поліцією під час спроби провести махінації з нерухомістю. Виявилось, що чоловіки заручились підтримкою приватного нотаріуса, якому пообіцяли ті самі 40 тисяч доларів США за переоформлення майнових прав. Шахраї поцілили на будівлю в історичній частині міста площею 2 тисячі квадратних метрів, яка до того ж належить Державній фіскальній службі. Після передачі нотаріусу фіктивних документів та грошей обидва правопорушники були затримані. Розпочаті кримінальні провадження за частиною 4 статті 190 та частиною 2 статті 368 з позначкою 4 Кримінального кодексу України. Зловмисники затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.